Всім привіт, ви на каналі Detector Man UA. Дивіться, друзі, як тут гарно. Трошки трава зависока. Впереді є переорка. Попробую тут. Іду в сторону цього поля. І пікаю. Найцікавіше вам буду відразу показувати. А зараз є вже перша знахідка на сьогодні. 21 у ВДІ. Так, от вона. Що це медальйон. Медальйончик. Не старий, не старенький. Беремо і продовжуємо ходити. А от і перша євромонета. Це є 20 центезімів. 2002. Італія. От. Ходжу я по полі практично без знахідок. Сигналів дуже мало. От я викопав такий шарик, думав спочатку шрапнель, але можливо і вона, але дивіться, друзі. Вона от має такі якісь круглі позначення. Бачите? От. Я думаю, що це не шрапнель. Це щось друге. Може, це була якась підвіска. Ну, крім того, що ми сьогодні пікаємо, будемо запускати дрон. Апарат. Скільки ти його часу робив? Ой, блядь. Не матерись. 3 роки. Скільки часу? 3 роки да, збирав. Да. То що можемо малого взяти? Планшетик. Так, я йду далі. Шукати давай, щось. Давай, тебе познімаю.
запуск дракона.